Сьогодні розпочинається чемпіонат України сезону 2023-2024. Напередодні команда футбольного клубу «Рух» провела тренування. Головний тренер клубу Віталій Пономарьов каже, що новими гравцями команду не підсилювали, однак ретельно працювали над стилем гри. Я думаю, що ця команда може на досить серйозному рівні грати в цьому сезоні. Команда підготовлена і, на мою думку, футболісти молоді, але досить хорошої якості футболісти. Я вірю, що вони будуть постійно прогресувати. Ми чуть багато чого поміняли в ігрі. Будемо непогано виходило, будемо надіятися, що воно все і в сезоні також буде виходити, що ми зможемо це все реалізувати в сезоні. Про очікування від майбутнього поєдинку з луганським клубом зазначає півзахисник «Руху» Марко Сапуга. Та які очікування? Всі вже хлопці, думаю, чекали цей чемпіонат, вже швидко збори прийшли, і думаю, всі хлопці вже готові і раді чекати цей матч в суботу проти «Зорі». Це хороший суперник, який буде виступати в Єврокубках, але в нас є свій план на гру, я думаю, що хлопці вийдуть і покажемо хорошу гру для вболівальників. Про підготовку до матчу говорить і півзахисник клубу Талес Бреннер. Ми дуже важко працюємо зараз всією командою. І я готовий допомогти команді. Ми усі чекаємо на чемпіонат. Думаю, у нас буде дуже хороша гра проти «Зорі». Нагадаю, поєдинок першого туру української прем'єр-ліги між львівським клубом «Рух» та луганською «Зорею» відбудеться у суботу 29 липня о 15-й годині. Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Суспільне, новини, Львів.